Косметичний ремонт двокімнатної квартири на першому поверсі 5-го будинку по вулиці Миру міг закінчитися фатально для родини Олега Гайдаманчука. За цією адресою проживало два покоління родини чоловіка. Створити затишну оселю він планував і для своєї сім'ї. 30 липня у другій половині дня роботу розпочав у ванній кімнаті. Однак, зі слів господаря, попрацювати не вийшло. Підлога та перегородка між ванною і кухнею провалилися на 1,5 метри вниз. Там якісь труби йдуть. От. І пали почали шататися. Ми вирішили зробити в квартирі косметичний ремонт. Коли почали розбирати ванну, там стінки, тому що стінки перестінок йде дерев'яний. От. Ми коли хотіли, розібрали одну стінку, і ванна просто ушла під пол. Коли оказується, там півтора, около 2 метрів пустоти. Знали, що там є пустота, але не така. Після того, як частина житла завалилася, його власники звернулися до 7-го ЖЕКу із заявою. Робітники, прийшовши, допомогли господарю частково розібрати завали. Приїхали в 7-й, написали заяву там, що ми звертаємося до вас по такій причині. Вони сказали, чекайте вже сьогодні 5:30 вечора, чекайте, ми приїдемо до вас завтра. Ранку моя вагітна жена туди поїхала. Місце з ними приїхали. Вони приїхали, подивилися все. Це почали нас звинувачувати, що це ваша, що у вас тут текло, ви не зверталися раніше. Як я міг звертатися раніше? Як ми не знали, у нас лінолеум там це все було. Хоча пали шаталися. От вони ще нам зробили карніз, водосточну цю трубу, пробили нам карніз, і вся вода йде в хати. Коли йде дощ, вся стінка сира. У сусідів на поверсі таких проблем в квартирах немає, каже чоловік. У своє помешкання заходить не без болю в очах. Тішиться лише тим, що, на щастя, у момент руйнування підлоги поруч не було жінки і дітей. Зараз родину прихистили сусіди. Під хатою йшла якась каналізаційна там труба. Ще мама моя була жива, от вона визивала. І там під хатою було, якби всі стоки йшли під саму квартиру. Під вашу під нашу квартиру йшли ці стоки. Коли мама зверталася до них, вони приїхали, коли вже побачили там ці, це сусіди мені розказують, ці стоки. Вони цю трубу перекрили, більше нічого, стоки убрали, стоки ушли, більше вони нічого не робили. Це, як я розумію, вся гниль є там, тому що в мене вся квартира в грибку, там, от таке. І це в мене зараз троє маленьких дітей, четверте буде. І ми не знаємо, як, що в цій ситуації. Люди згадують, був час, коли у їхньому під'їзді провалювалися східці. Але комунальники їх полагодили. З острахом мешканці будинку показують тріщини на його стінах, зазначаючи, дім аварійний. Але визнати це, чомусь кажуть, ніхто не береться. Зараз у всіх жильців на слуху горе, яке спіткало родину Гайдаманчуків. Сподіваються, що працівники ЖЕКу та міська влада відреагують на прикру ситуацію родини. Ми хочемо, щоб вони нам встановили нормальні поли, і щоб ці поли були не на 10 років, щоб опять потім, а якісь бетонні перекриття. Я не знаю, я не розуміюсь, тому що я не спеціаліст. Це треба, щоб, спеціалісти рішали це все. Ми просимо, обращаємося на передачу ВІК, щоб нам допомогли в цій ситуації. Відремонтували сусіди в квартиру, так, і подивилися труби, які проржавіли. Ми своїм коштом дещо ремонтуємо, але нам це вже надоїло. Просимо ЖЕК, горжелуправління, щоб нам відновили і зробили, щоб ми були довольні ЖЕКом і жилищною комісією і нашим мером.